Була сьогодні доповідь керівника СБУ Малюка. Зміст не буду озвучувати. Скажу лише те, що всі ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору. Що несеш світу, з тим сам і опиняєшся. Дякую всім нашим героям, дякую всім в світі, хто підтримує Україну, дякую кожному і кожній, хто наближає реалізацію формули миру. Маємо перемогти і переможемо. Слава Україні!